Якщо голова болить на погоду, фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Протести в Білорусі. Як в Україні розпочався робочий тиждень? Чим дивує керівництво країни та нові затримання активістів? Робочий тиждень у Білорусі розпочався з прощання з Геннадієм Шутовим. 11 серпня під час мітингу він отримав вогнепальне поранення голови. Після тижня боротьби за життя 43-річний чоловік помер у військовому госпіталі Мінська. Прощання відбулося в місті Жабінка. У Мінську ОМОН затримав членів президії Координаційної ради опозиції, довірену особу екс-кандидатки в президенти Білорусі Ольгу Ковалькову і представника стрейкому Мінського тракторного заводу Сергія Делевського. Силовики звинувачують їх в організації несанкціонованого масового заходу.